міжнародного проєкту «Борткевич в Україні». І відповідно усі твори, які сьогодні лунатимуть зі сцени, є авторства Сергія Борткевича. Сергій Борткевич – український композитор польського походження, піаніст, педагог, людина складної долі. Народився на Харківщині, вчився в Петербурзі, в Лейпцигу, у одного з найкращих учнів Ференса Ліста. Активно концертував, його твори видавалися, але з початку Першої світової війни був змушений повернутися на батьківщину, де також надовго не затримався, бо був переслідуваний більшовицькою владою і покинув свою батьківщину назавжди, маючи при собі капітал у 20 доларів. Константинополь, далі Відень, Париж, Берлін і знову Відень, де він і помер у 1952 році. Пройшов Другу світову війну, злидні, але все одно його музика сповнена оптимізмом. І за характер якраз його творів, його і називають останнім романтиком та українським Рахманіновим. Зараз вам свою творчість представить наш гість з Італії Альфонсо Сольдано, піаніст, професор Італійської державної консерваторії імені Гаетано Брага, артистичний директор Європейської академії мистецтв імені Альдо Чіколіні, брав участь у численних майстер-класах. З 2013 року професор та виконавець на міжнародному музичному фестивалі в місті Барі, переможець багатьох міжнародних конкурсів. У 2013 році був нагороджений міжнародною премією та золотою медаллю університету Ла Сапієнца, що в Римі, за визначні артистичні досягнення. Він є автором першої у світі опублікованої біографії Сергія Борткевича «Іль конфіне де Лінгано» Сергій Борткевич. Власне, не просто біографії, а книги про Сергія Борткевича. А у 2015 році ним записано диск із творів Сергія Борткевича. Зараз для вас пролунають наступні твори. Сергій Борткевич, «Ноктюрн» номер 1, «Діана», «Прелюдія» номер 5, «Ля бемоль мажор», «Прелюдія» номер 7, «Фа дієс мажор», «Прелюдія» номер 4, «Фа дієс мажор» та невеличкий цикл із двох творів, які, назви яких на українську мову можна перевести як «Скарга» і «Втішання». І «Етюд» номер 8, «Ре бемоль мажор». Зустрічайте на цій сцені Альфонсо Сольдано.
засідання першого відділу прозвучить цикл із 4 композицій, які композитор назвав «Лірика нова». Прохання між частинами не аплодувати. Виконує Альфонсо Сольдано. Thank you.
Будь ласка, Сергія Бронкевича в Україні. На виході буде бокс, куди ви можете пожертвувати стільки